Мої вітання у студії Аліна Солодка-Доля. 29 червня вважається найтихішим днем у році. Цього дня закінчується молоде літо і настає зріле. Чого очікувати від погоди найближчу добу, давайте дізнаємося просто зараз. Отже, на заході переважатиме ясна погода, подекуди в день може захмаритися. Опадів цього дня не передбачається. Вночі температура повітря сягне позначки від плюс 13 до плюс 16 градусів, а в день від плюс 24 до плюс 28. У північній частині хмарно з проясненнями, опадів не буде. Протягом ночі термічні характеристики коливатимуться в межах від плюс 13 до плюс 16 градусів. Денний максимум від 20 до 22 градусів вище нуля. На сході, як бачимо, вдень по всій території хмарно, вранці та ввечері буде сонячна погода. Минеться без опадів. На термометрах у нічні години плюс 16 градусів, у світлі від 22 до 27 градусів вище нуля. У південній частині ясно, може ненадовго захмаритися в обід. Опадів синоптики не прогнозують. На термометрах цієї доби спостерігається від плюс 17 до плюс 20 в темну пору і від 27 до 31 вище нуля у світлі години. Від 17 до 22 градусів вище нуля покажуть термометри протягом ночі у Криму. В день 27-30 градусів. На півострові сонце буде тішити своєю присутністю зранку і до самого вечора. Опадів також не буде. У центрі температура повітря вночі становитиме плюс 15, плюс 17 градусів, а вдень коливатиметься від 22 до 25 градусів зі знаком плюс. У регіоні цей день обіцяє бути помірно теплим та без опадів. В обідню пору у всьому регіоні захмариться ненадовго. У Києві відкрили першу смарт-вулицю на Салютній. Вона обладнана інноваційними пристроями. Окрім безкоштовного Wi-Fi, баків для сортування сміття та прокату велосипедів на Салютній є. Перша стаціонарна станція моніторингу якості повітря. Дві станції підзарядки електромобілів, одна з них швидка. Яскраво виділена смуга для велосипедистів і ролерів. Сухий фонтан з підсвіткою. Пандуси та рельєфні покриття для людей з обмеженими можливостями. Кнопка екстреного виклику. Дзвінок приймає оператор і залежно від ситуації викликає ту чи іншу службу порятунку. Далі про погоду. Тож, у Києві та області найближчу добу очікується сонячна погода. Минеться без опадів. Вдень ненадовго може захмаритися. Температурні показники протягом ночі покажуть 15-16 градусів вище нуля. Вдень 21-22 градуси зі знаком плюс. Вітер західний 6-9 метрів за секунду. Опадів синоптики не прогнозують. На цьому все. Нехай у серці завжди панує сонячна погода за будь-якої життєвої негоди.